Влітку сонце особливо активне. Більшість людей насолоджується теплою погодою, засмагаючи. Необхідно пам'ятати, що вплив променів на шкіру та організм людини може бути як позитивним, так і негативним. Ми повинні сказати, що сонячні промені несуть нашому організму багато позитиву, тому що, в принципі, і настрій піднімається, і обмін речовин покращується, власне, і вітамін D виробляється під впливом сонячних променів. Але потрібно знати, що все має мати якусь міру, якусь межу, і сонячні промені, вони теж можуть дуже негативно впливати, в тому числі, на нашу шкіру. Надмірне перебування на сонці може бути небезпечним для вашого здоров'я. Варто знати та усвідомлювати можливі негативні наслідки взаємодії променів зі шкірою людини. Що стосується негативного впливу, то тут є декілька аспектів. Є аспекти негативного впливу як для здоров'я, так і, власне, для краси в перспективі. Якщо ми говоримо про негатив для здоров'я, то сонячні опіки особливо і, в принципі, зловживання засмагою різко підвищує ризик розвитку онкологічних захворювань шкіри. Це стосується особливо людей у віці 40 років і вище. Причому після 40 років така загроза, вона зростає в геометричній прогресії з кожним роком життя. Зловживання засмагою в перспективі може негативно впливати на якість шкіри та сприяти її швидкому старінню. Що стосується естетики шкіри в перспективі, скажімо так, то людина, яка зловживає засмагою, вона ризикує змарніти, постаріти набагато швидше, тому що є елемент так званого фотостаріння. Фотостаріння – це, власне, ті процеси, які проявляються під впливом сонячних променів. Це і зміна, власне, якості колагену, він стає набагато гіршої якості, від того пружність шкіри страждає. Дуже багато пігментних плям різних з'являється, вікових і не тільки. У середині дня активність сонця та його негативний вплив на шкіру людини зростає. Тому лікарі-дерматологи рекомендують засмагати вранці або ввечері для безпечного та корисного прийняття сонячних ванн. Трошки зустрічатися з сонячними променями в ранкові або вечірні години – це навіть корисно, але це буквально 15-30 хвилин кожний день, не більше. Що стосується середини дня, то категорично не бажано знаходитися під прямим сонячним випромінюванням. Варто користуватись сонцезахисними кремами, щоб убезпечити свою шкіру від негативного впливу. Про те, як правильно це робити, також розповіла лікарка. Що стосується, як захищатися від сонця, всі ми знаємо про сонцезахисні креми. Безумовно, чим вищий фактор захисту, тим надовше крем захищає шкіру від сонячного випромінювання. Але навіть крем SPF 50+, або 100, він захищає шкіру лише на 2 години, і це треба пам'ятати. Якщо людина, наприклад, поплавала в басейні, чи там в річці, в водоймі, крем змивається, його треба поновлювати. Ультрафіолетовий індекс дозволяє оцінити небезпеку ультрафіолетового випромінювання сонця для шкіри людини. На цей показник варто звертати увагу та діяти відповідно. Завжди треба звертати увагу на так званий показник, коефіцієнт ультрафіолетового випромінювання. Зараз це дуже легко знайти в будь-яких прогнозах погоди, на телефонах, в програмах погоди. Якщо цей коефіцієнт від 1 до 3, то, в принципі, можна шкіру навіть не захищати. 4, 5, 6 нам допомагають сонцезахисні креми. Якщо ми говоримо про 7 і вище, то вже доведено, що навіть найкращі сонцезахисні креми не захищають повністю шкіру. І тоді в дію вступають виключно бар'єрні якісь захисти, що мається на увазі. Це обов'язково одяг, це там капелюхи різні, це тіні, тобто бажано навіть не виходити з тіні на відкрите сонце, тоді, коли цей коефіцієнт настільки високий. Жителі міста Мукачева розповіли, як вони захищаються від негативного впливу сонця на шкіру. Головний убор. Якась панамка, шапочка, кепочка – це захисні окуляри, але не затемнені, а саме захисні окуляри. Ну, зазвичай треба би користуватися кремами, але я цього не роблю. Вважаю, дуже прекрасно виглядає. Панамку, кепку – обов'язково діткам, ну і дорослим, звісно. Навіть діти знають, як захиститися. Та в жарку погоду вдягають капелюхи для уникнення сонячного удару. Дома у мене є кепочки, я їх надіваю, коли я виходжу на вулицю, коли сонце жаркає. Тож не нехтуйте застереженнями дерматолога та вживайте запобіжних заходів, щоб мати здорову та гарну шкіру.